Не завадила б інформація. Хо-хо, за стійку я тобі здам всіх і вся. Я шукаю Хатта. Сорян, зачинено. Дякую. Сьогоднішній огляд не про довгоочікуваний фільм «Мандалорець і Грогу», хоча, повірте на слово, він не менш цікавий. Бо на вас чекає повернення веселого хулігана Теда, що хвацько міксує непристойні жарти і сексуальні походеньки, найкращий спін-офф «Гри престолів», який отримав найвищі оцінки та відгуки, новий сезон стильного шпигунського серіалу за мотивами роману Джона Ле Карре, детективний нуар зі всесвіту Людини-павука, пригоди молодого Шерлока від Гая Річі, перша підтверджена інформація про нові сезони «Дюна. Пророцтво» і «Дім дракона» та багато чого ще. Визнай, це круто. Визнаю, це дійсно круто. Щиро дякуємо нашим першим спонсорам за довіру до каналу «Є кіно». Друзі, ви неймовірні. І як завжди, дуже просимо вас підписатися, натиснути на дзвіночок та палець вгору, аби кляті русняві боти не змогли витіснити україномовний контент. Неймовірно. Не віриться, що вже середина випускного року. Час летить що скажене, коли ти 15 годин на добу в слюні. Мені скоро до коледжу поступати, дівчини не було, а Грін вона сама. З ботанами не тусує. Та хто знає, може їй набридли впевнені в собі хлопці з витонченими щелепами та величезними Тед третій зайвий – приквел брудної комедії Сета Макферлейна про магічне ведмежа, його найкращого друга Джона та їхні нескінченні веселі пригоди. Серіал отримав продовження на другий сезон, і в акторському складі знову Макс Берголдер, Алана Юбак, Скотт Граймс, Джорджа Вігем, а Сет Макферлейн повертається як режисер і сценарист та, звісно ж, голос хулігана Теда. і тепер здоровий лоб, а це означає відповідальність. Сюжет другого сезону переносить нас у 1994 рік. Джон закінчує школу, а Тед, як завжди, допомагає друзяці всім, чим може. Тож знову будуть дурнуваті витівки, відверті сексуальні пригоди й ті самі фірмові наркотичні жарти. Усе б нічого, але неповнолітній діточок краще прибрати від екранів, бо, як нам здалося, матюків у серіалі більше, ніж звичайних слів. Джолі, ти мені друг чи лопох? То чи не міг би ти взяти дачку Блер і наглянути за мною, доки в мене буде жорсткий ведмежий секс з місіс Робаче? Теді, це буде честь для мене. Alice is going to be heading off to college soon. I'm going to play soccer in Connecticut! How you dealing with it? All I want is for her to live with me until I die peacefully. And then she can go off and make whatever mistakes a young woman in her 70s might make. Правдива терапія, комедійна драма про спокусу, казати людям правду в лоб без прикрас. От тільки головний герой Джиммі, психотерапевт і така чесність швидко перетворює його роботу на суцільний хаос. Він вирішує забити на професійну етику і говорити клієнтам усе, що думає, і це запускає ланцюг дивних, смішних і часом болючих наслідків. Акторський склад третього сезону залишився майже незмінним, а серед несподіваних камео – зірка назад у майбутнє Майкл Джей Фокс, який справді живе з хворобою Паркінсона, і це додає серіалу ще більшої людяності. Parkinson's. You? В новому сезоні Аліси готується до коледжу, і Джиммі вчиться відпускати доньку, хоч йому це дається неймовірно важко. Брайан і Чарлі готуються стати батьками, а невгамовна Геббі намагається розібратися зі своїми стосунками та роботою. І хоч Пол у виконанні Гаррісона Форда розуміє, що Паркінсон прогресує, він приймає життя таким, як воно є, з усіма його складнощами і радісними моментами. Hey, Paul. Want to do it with me? I actually do. Awesome. Сер Дункан Високий. Наскільки ти гідний, лицар? Побачите. «Лицар сімох королівств» – другий спін-офф «Гри престолів», що розповідає про мандрівного лицаря Дункана Високого та його зброєносця Ега, які знайомляться дорогою на лицарський турнір. Це екранізація – це новела Джорджа Мартіна «Лицар Бурлака» із добірки «Історії про Дункана й Ега», події яких відбуваються за 100 років після Дому дракона і приблизно за століття до «Гри престолів». Серіал вже продовжили на другий сезон, і він має адаптувати наступну історію «Присяжний меч» та з'явиться на екранах у 2027 році. Я прибув на турнір. Турнір – це змагання для лицарів.
ти лицар? Події першого сезону «Лицар сімох королівств» зосереджені навколо лицарського турніру, куди Дунк і Ех прямують у надії покращити своє життя. На турнірі Дунк виходить на поєдинки, щоб заробити й заявити про себе, а Ех весь час поруч. Допомагає чим може і пояснює, хто тут хто. Дунк намагається битися чесно і гідно, але дуже швидко стає ясно. Тут важливі не лише бої, а й те, хто з ким зводить старі рахунки. І наші герої розуміють, що вони, здається, вляпалися по вуха в чергову гру престолів. Невже честь полишила благородні дома Вестероса? Чи лишилися серед вас істинні лицарі? Не буде записів про смерть. Річард Ропер залишиться зниклим безвісти. А тебе, Джонатан Пайн, не існуватиме. «Нічний адміністратор» – екранізація одноіменного шпигунського роману Джона Ле Каре. Але перший сезон довів сюжет до фіналу книжки, а Ле Каре помер у 2020 році, тож сценаристу Девіду Фарру цього разу довелося починати з чистого аркуша. Том Гіддлстон знову в ролі Джонатана Пайна, а серед акторського складу Олівія Колман та Дієго Кальва у ролі нового лиходія Теді Дос Сантоса. Я роками створював тебе заново. Час повертатися до роботи. За сюжетом другого сезону Джонатан Пайн тепер офіційно співробітник Мі-6 і тихо працює в лондонському офісі, очолюючи так звану команду «Нічні сови». Одного дня виникає позаштатна ситуація, і йому доводиться очолити полювання на нового торговця зброєю Теді Дос Сантоса, який родом із Колумбії. Пейн хапається за цю можливість, бо немає іншого вибору, але навіть він не підозрює, що насправді на нього чекає. Ти гадки не маєш, хто я насправді. Нічний адміністратор. Скажи мені чому. Ти вже знаєш, чим усе закінчилось? Ну то почни спочатку. «Павук Нуар» або, як ще вказують, «Нуар. Людина-павук» – американський серіал, який адаптує альтернативний всесвіт Марвел у форматі детективної історії доби Великої депресії з естетикою класичного нуару. Проект доступний у двох версіях – чорно-білій, що наслідує стилістику кримінальних фільмів 30-х років, і кольоровій. Продюсери Філ Лорд і Крістофер Міллер зазначають, що кожен формат створює різний настрій. Кольоровий наближається до стилістики коміксів на кшталт Дік Трейсі, тоді як чорно-білий підкреслює похмурість класичних детективів Реймонда Чандлера. У головній ролі лауреат премій «Оскар» і «Золотий глобус» відомий актор Ніколас Кейдж. Нервовий тік, думки, імпульси. Мені вдавалося їх приборкувати. Здебільшого. Сюжет розгортається навколо Бена Райлі, клона Пітера Паркера з коміксів 70-х років. Райлі втомлений та побитий життям приватний детектив, який веде справи в Нью-Йорку 30-х і давно намагається триматися подалі від усього, що пов'язане з його альтер-егом Павуком та вирізняється пристойною поведінкою. Стривай, якого біса з ним сталося? Я відлупцював якихось хлопців у барі. І набухався, що свиня. Але минуле бляха наздоганяє, і йому знову доводиться використовувати ті здібності, від яких він так довго тікав. Згодом розслідування приводить Рейлі до масштабної змови, пов'язаної з кримінальним світом Нью-Йорка, якимось темними особистостями та його власним минулим. Шерлоку? Шерлоку. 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 Шерлоку! Шерлок Холмс, сер. Незвичайне ім'я. Молодий Шерлок – британський пригодницький детектив від режисера та виконавчого продюсера сера Гая Річі. Це історія про становлення майбутньої зірки лондонських приватних детективів, яка є адаптацією доволі відомої книжкової серії «Янг Шерлок Холмс» автора Ендрю Лейна.
Серед акторського складу Гіро Файн Стіфін у ролі молодого Голмса, Донал Фін Моріарті, а ще Колін Ферт, Макс Айронс, Наташа Макелгон і Джозеф Файнс. Я забезпечив тобі місце в Оксфорді. Пообіцяй мені, не лізь у неприємності. Це історія про студентський період життя найбільшого педанта і зануди Лондона, якого ми всі знаємо як найкращого детектива Шерлока Голмса. Молодий 19-річний юнак навчається у престижному Оксфорді, зростає тихим слухняним хлопчиком, не ходить у сумнівні кабаре та не вештається з підозрілими особами. Зрозумів? Більше ніяких неприємностей, мамо. Однак одного разу він все-таки знаходить неприємності на свою дупу, бо раптом опиняється втягнутим у справу про вбивство, яка перетворює перспективного студента Оксфорда на самі знаєте кого. Це було, зачекай, проникнення. Вражаюче, піди у детективи. А ще це історія про те, чому розпалася міцна дружба молодого Шерлока і майбутнього кримінального генія Моріарті. Роздягайся. Може, повечеряємо спочатку? Що це таке? Гра розпочалася? I, Dr. Kay Scarpetta, do solemnly swear I will faithfully and impartially discharge all of the duties incumbent upon me as Chief Medical Examiner. «Скарпета» – детективний трилер, який знято за циклом бестселерів Патрісії Корнвелл про судмедекспертку Кей Скарпетту. Prime Video очікувано робить велику ставку на цей серіал, бо є відомі актори першої величини, велика книжкова база і план на декілька сезонів наперед. Серед виконавців головних ролей Ніколь Кідман, Кей Скарпетта, Джеймі Лі Кертіс, її сестра Дороті, Бобі Канавале, детектив Піт Маріно та знаменитий менталіст Саймон Бейкер у ролі профайлера ФБР і романтичного інтересу Скарпетти. Сюжет цього напруженого кримінального трилера розповідає про досвідчену судмедекспертку Кей Скарпетту, яка працює з найскладнішими та найрезонанснішими справами. Вона досліджує обставини насильницьких смертей, аналізує докази та співпрацює з поліцейськими, щоб розкрити правду про страшні серійні злочини. Розслідування поступово виходять за межі окремих кримінальних справ і зачіпають теми корупції, тиску з боку влади та фатальних помилок системи. Блудний син повертається. Номінований на Еммі серіал повертається теж. Прибуття 6 хвилин. Ну, понеслася срака лісом. «Піт» – це не просто медична драма, що створена продюсером знаменитого серіалу «Швидка допомога» Скоттом Гемілом, а один із найкращих серіалів останніх років. Проект цілком заслужено отримав 5 нагород Еммі, 2 премії «Золотий глобус» та інші. У головній ролі доктор Робі – відомий актор, режисер і сценарист Ноа Вайлі. Гаразд, на мій рахунок. Новий день. 1, Нова зміна. 2, Новий сезон. 3. Події розгортаються в одній з лікарень міста Пітсбурга, де лікарі, медсестри та інші медичні працівники змушені долати особисті драми, справлятися з неймовірними емоційними та фізичними навантаженнями на роботі і при цьому залишатися стійкими заради порятунку людського життя. Один епізод серіалу охоплює 1 годину надважкої 15-годинної зміни працівників відділення невідкладної допомоги. Якщо ви хочете побачити, як виглядають рай і пекло в одному місці, то вам до лікарні Піт. Ви щодня це робите? Якщо пощастить. The Imperium is fragile. The great houses fight control. Now is the time to secure the throne and protect the Imperium. «Дюна. Пророцтво», приквел знаменитої кінотрилогії режисера Дені Вільньова, офіційно отримав 2-й сезон. Дія відбувається задовго до подій «Дюни», а сюжет проекту, що спочатку мав назву «Дюна. Сестринство», заснований на романі Брайана Герберта та Кевіні Джеймса Андерсона. Головні ролі зіграли Каміла Біпут, Емілі Вотсон, Олівія Вільямс, Марк Стронг, Тревіс Фімел та інші.
Сюжет серіалу розгортається за 10 тисяч років до подій фільму «Дюна», екранізованого за знаменитим романом Френка Герберта. У центрі історії таємничий жіночий орден Бене Гесеріт, який робить усе, щоб його сестри контролювали владу у всьому відомому всесвіті. Події другого сезону логічно підхоплюють фінал першого. Валя Харконнен вивозить принцесу Інес і Кейрена Атріда на Аракіс, щоб сховати їх і паралельно просувати свій план – посадити Інес на трон і посилити вплив ордену. Тож, найімовірніше, Дюна стане новою ареною для смертельного протистояння між орденом, сестрами Харконнен та імперським башаром Десмондом Гартом, який несе з собою загрозу нової війни з машинами. And yet our grasp on it is still fragile. I am trying to protect the Imperium. Sacrifices must be made. They say war is a game of men, but it is the mothers who pay the price. «Дім дракона», перший спін-офф до знаменитої «Гри престолів», офіційно отримав 3-й сезон. Він продовжить екранізацію відомого роману «Вогонь і кров» та покаже активний розвиток подій «Танцю драконів» – громадянської війни між чорними й зеленими фракціями. Серед нового акторського складу Джеймс Нортон, Ормунд Гайтауер, Томі Фленаган, Родерік Дастін, Ден Фоглер, Торен Мендерлі, Том Каллен, Лютер Лергенд, Джоплін Сіптейн, Джон Рокстон та Баррі Слоун, Адріан Редфорд. Сюжет 3-го сезону покаже найжорсткішу фазу «Танцю драконів». Нас очікують масштабна морська битва при Гуліті, розширення бойових дій за межі Королівської гавані та перші великі переломи у війні. Сезон обіцяє не чергові інтриги, а наслідки всього, що були до цього. Великий бойовий флот, блокади, союзники, які підтримують або зраджують, а також величезні армії та дракони, що починають знищувати все довкола. Події будуть розвиватися максимально динамічно, оскільки серіал вже продовжено на 4-й сезон, який планує завершити історію Дома дракона, тож має стати фінальним. Що було далі? Це зветься інтригою, мамо. Еллі, це зветься обломом.